Наймасштабніший музичний фестиваль «Атлас Вікенд» розпочався на території столичного національного виставкового центру. Відвідувачі з'їхалися з усієї країни, щоб послухати українських та іноземних виконавців. Як пройшов перший день фестивалю, розповість Наталя Макогон. Фестиваль вже давно вийшов за рамки столичного. Сюди з'їжджаються люди зі всієї країни і навіть світу. Я приїхала з міста Вінниці. Я приїжджаю сюди кожного року, обожнюю Атлас, сама атмосфера, люди. Дуже круто. Ви приїхали з Житомира? Так. Автостопом? Ні, в Ірпіні живу. Ну, приїхала з Америки, з Нью-Йорка, до сім'ї тут в Україні. Я взагалі в Києві родилась. 6 сцен, близько 250 артистів і 8 годин живої музики щодня протягом всього тижня. На сценах виступають зірки української естради. Враховуючи карантинні обмеження, перші два дні фестивалю організатори зробили безкоштовними та ідентичними за програмою виступів, щоб уникнути масового скупчення відвідувачів. Вмісто одного безплатного дня ми зробили два безплатних дня, щоб все кількість цих людей розділити на два. Пусть краще люди все-таки поділяться на два, прийде менше і все буде посвободніше. Через те, що багато іноземних артистів відмінили свої музичні тури через ковідні обмеження, у лайнапі заявлені переважно українські селебріті. Зокрема, Тіна Кароль, Монатік, Дантес, Меловін, Злата Огневіч, гурти Океан Ельзи, Гоуей, Скай, Мозгі. Хотілося б Гоуей, але, на жаль, не сьогодні. Цибульською, ми приїхали послухати Цибульською, давайте так. Я Вірку Сердючку дуже люблю. Але її сьогодні не буде, тому давай послухаємо Цибульською, на цьому розійдемося. Я хочу послухати Томі Кеш, Раміля, хочу услышати вживу. Алексеєва, Тіну Кароль, Павловського. Тіну Кароль дуже чекаємо. Пришли послушать и Константина, и посмотреть шоу Тіна Кароль, которое будет очень интересно. Прийшов погуляти, нікого слухати не буду. Ну а поки люди ходять від сцени до сцени, своїми ароматами їх приваблюють фудкорти. Це є м'ясо, овочі, салати. Ціни приблизно помірні. 70 гривень за 100 грам. Це свинина. Залишається одне питання. Що ж робити з квитками, які люди придбали на 2020 рік? Білети на 2020 рік зберігаються. Вони будуть активні і на 2022 рік. Але якщо хтось не хоче терять этот год и хочет прийти, то есть специальная система обмена, вы можете получить билет и за этот год с какими-то бонусами. Вот, есть очень удобная система обмена билетов, поэтому все получат то, что хотят. За словами організаторів, усіх заявлених хедлайнерів просто перенесуть на наступний рік. І, звичайно, з'являться нові. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Тим часом у зв'язку з фестивалем роботу міського транспорту у Києві в ніч на 7 липня продовжать на годину. Так вирішили у КМДА. А ось станцію метро «Виставковий центр» для уникнення тисняви можуть закрити.